Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння» та сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії SSM. На оригінальній упаковці від компанії SSM має бути зазначена емблема, назва та фото даного виробу. З іншої сторони упаковки вказана інформація постачальника, назва, вказано використати до, насіння оброблено тірамом, кількість насіння в упаковці. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.